Всім привіт, це канал Бразік, і сьогодні буде найшаленіша драгонка цієї потужної Шкоди на 170 кобил і цього електровеніка, у якого сумарна кількість кіловат десь 2000. Цей самокат розганяється швидше, чим ти можеш сказати «поїхали». І сьогодні, коротше, у нас буде заруба з цим самокатом, але детальніше про цей самокат розкаже його властитель цього самоката. Так що, Коля, запрошуємо в кадр. Давай, не стісняйся, не стісняйся. Привіт. Привіт, всім привіт, підписники. Розкажи про цю апаратуру, що по чому, скільки їсть. Мій особистий самокат Kukirin G2 Master на 2000 Вт, кожне колесо по 1000 Вт, повний привід, максимальна швидкість так в районі 70 км на годину. Скільки максималку, яку ти розганяв на цьому? Ну, особисто я їхав в 65, а понятно, що страшно. Ангел-хранитель тебе доганяє в такій скорості? Він старається, в принципі. Добре, ну тоді це буде цікаво. Що, стартуємо? Поїхали. Але це ще не все. У нас ще буде, коротше, одне наказання, про яке Коля не знає. А наказання заключається в тому, що прокатати 100 метрів. Так що, Коля це точно не чув, тому все, поїхали. Звісно, ти там придумав на тазіку щось там. Свої горки. Начнемо з самого простого, начнемо з саундчека. У мене двері відкрита, підожди. Тепер покажи, які звуки здає твій самокат. Ну ти давай звук нормальний, давай, сочиняй. Добре, якщо ви вважаєте, що самоката був звук краще, ніж Шкоди, то напишіть в коментарях. Та ми солярку бачили по чому. Да, солярку бачили? Ціни на солярку, о, саме лучша ракета. Перший старт будемо робити, коротше, з місця 50 метрів. Давай, я 3 змикаю, погнали. Добре, ну що, ти готов? Ну давай. Давай, сигналь. Ну, ходом, звісно, у нього більше шансів є, бо я поки це включається передача. То я тебе єлі догнав, у мене поки включилась друга передача, щоб я тебе мог.
Ну то так порівняв, що таке Шкода, що таке самокат. Ну. То да, тобі що ти там, кросовками тормозиш на своєму самокаті, або ці молитви якісь. Так ти реально, зачитай. то скільки там веса там самоката? А машина тонус. Ну, машини тонна 700, ти попробуй його тормозити. Ти должен молитися, щоб виграти. Все, поїхали. То ти ж нам треба було би нам би лінію намалювати. якусь. Ми будемо орієнтуватися на Вадима. Вадим стане на определенній лінії, коротше, просто. І ми, коли Вадима проїжджаємо, різко, типа, тормоза в пол, типа. Поняв? Давай. Дай. Я, коротше, А то ти точно тормозив, Коля? я спочатку задню, потім передній. Ну добре, давай ще раз, хоч. А я взагалі не зреагував, що треба затормозити. Бачу, ти дав потормозав, тоді я ще щось не раз. поняв. Ровно їдемо, що розганяємося 20. І Так, з 20 і починаємо тормозити. О, Ти через руля не випав. І що? Нормально. Що там? ні, ну плюс-мінус одинаково, я вважаю, ні? Ну, тут, звісно, да. Це єдине питання, по якому походу ти виграв. По факту тормоза тут дуже хороші. Вперед-назад дискові, так що Добре, поїхали. ракета. А ти казав, шкода. Шкода, ти не бачив, як я там чуть не наїб... Я ж тако їду, блядь, тормоза даю, а мене передав, тако закидає, я геть сраку сюди підняв. Реально, отако самка задерся, от кодець. О, дивись. Добре, я не знаю, звісно, хто виграв. Виграла, скоріше всього, дружба. Але Шкода все одно там нормально виграла там пару разів. Не дуже чесно, звісно. Але що, в таких условиях. Але як роботи. для самоката, я скажу, в принципі, результат достойний, ні? Для самоката, мені Скажи, кажется, восхитительний результат. Достойний. Зніміть. Все для нас, понял? Типа, Атмосфера. атмосфера просто, все для нас, для зйомок. Коротше, но був один момент, який обговорювали з самого рання, що є одне наказання. А наказання так звучить так. Якщо я виграв, хоча б, я там точно один раз виграв і не піддавався почти ні разу, то, коротше, я везу Колю в нашем чудо-изобретении из прошлого видео. Я там ссылочку прикреплю в описании из прошлого видео. И, короче, я буду самокатом, буду возити Колю в нашому експериментальній колісниці, яку можете побачити там в прошлому відео, там де теж треба лайк поставити і підписатися на канал, не Да, забувайте. обов'язково підписатися, щоб не пропускати такі прикольні ролики, да? А, ще ми маємо зробити обзор тележки, ні? Ну, зараз ти зробиш обзор тележки. А як він буде тормозити до горка? Як ти будеш тормозити, а не як він тормозить. А як я маю катапультуватися звідси? Ну, наприклад. Ну, покажи, що вона сібала. Знімай, Вадим, знімай. Жди, тако стоять? Ну, ти собі сидиш, це конструкція надіжна. Ми що, просто дивись. Їдеш собі, диви, так це надіжно. Не, вставай. Не вставай, куди ти йдеш? Я ж говорю, надіжно, Коля. Ні, ти гониш, там горка. Помалесеньку, натяжечку. О, Давай правіше, бо я їду в їб... я теж їду. А направо, давай. Коля, рулюй. А. Чуєш, нормальна тема? Та быстріше. Я, короче, зламав походу. Далі нормальна дорога, поїхали. Я, чуєш, тема нормальна, мені подобається. Наказання Коля проходить успішно, так що підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити такі трешові відео. А далі Коліні коментарі в студії. Підписуємося на канал, пробуємо класний контент.